Сьогодні день, понеділок, такий, знаєте, і святковий, і інформативний, як завжди. І вчора якраз у світі відзначали День адвокатури, і сьогодні поговоримо на цю тему. Я б сказав би, що саме юридичних свят в цьому місяці досить так немало, тому що нещодавно було День працівників суду, які також могли відзначати цей день. І хочемо сказати, що ми запросили поговорити про цей день і саме про адвокатуру Оксану Мережко, керівниці міжнародної юридичної компанії. Доброго ранку. Доброго ранку. Перше питання. Давай. Вчора було 19 грудня, відповідно, День Миколайчика. Що отримали під подушечку? О, колега, я вас вітаю. У мене також були лише співчуття. Проте дивіться, мені здається, що ваша професія все одно, якби Миколайчиком так трішечки подарована, в тому плані, що там є свої плюси, переваги, не дарма ж ви її обрали. Так, звичайно. І отут одразу запитання: як виходить поєднувати таку професію серйозно з особистим життям і взагалі з життям в цілому? Насправді це дуже складно, тому що юристи, адвокати, вони працюють в режимі 24/7, 24/7. Ми працюємо кожний день, крім вихідних, з понеділка по п'ятницю, з 9 до 9. Тому коли ми в 9 вечора проходимо додому, у нас практично немає ні сил, ні бажання займатися чимось ще, ні сім'єю, ні дітьми. Ми просто надзвичайно стомлені. Але от, наприклад, у нашій юридичній компанії існує правило, ми не працюємо на вихідних, хоча дуже багато юридичних компаній так і роблять, і працюють. Ми стараємося нашим працівникам давати більше можливості відпочивати. Круто. Клас. Дивіться, є такий рівень, як гілка влади, там, де є прокуратура і адвокатура. Угу. Відповідно, вони займають якісь свої місії. Чим займається адвокат і чим прокурор? Ну, прокурор взагалі відносить до державного сектору. Це вони підтримують обвинувачення у судах, вони взагалі виконують державні функції. А адвокати – це приватна, юридична така гілка. От, адвокати – це ті самі юристи, тільки набагато крутіші. Вони заходять так, ось так? Юристи. Ось так юристи заходять, адвокати. Типу, доброго ранку, сьогодні ми будемо робити звинувачення, не звинувачення. Ні, ну просто юрист – це після університету студент, який закінчив навчальний заклад, має диплом відповідний спеціаліста, а адвокат – це висококваліфікований спеціаліст, який додатково ще отримав освіту, має обов'язково має не менше досвіду 2 років, здав кваліфікаційні іспити, отримав свідоцтво адвоката, здав присягу, тому це набагато відповідальніші люди. Тобто, можна сказати, ви ще сказали, що є як державна гілка, і ви такі більш незалежні, як я розумію, правда? Ми взагалі так. Ми для підтримки бізнесу існуємо, для захисту інтересів населення. Якщо державницька гілка влади зазвичай там утискає, старається там дисциплінувати, то ми навпаки стараємося розв'язувати якісь конфлікти, допомагати бізнесу, підтримувати людей, захищати їх перед тим самим державним органом. Ви так говорите з цим позитивом, таким класно. Такі відчуття, як будь-то ви любите надзвичайно свою роботу. За що? Розкажіть. Я дуже люблю свою роботу, тому що це неможливо настільки віддаватися і її не любити. Ми дуже любимо, коли ми досягаємо якогось успіху для наших клієнтів, виграємо справи, захищаємо їх у судах, добиваємося справедливості, створюємо прецеденти. Ну, це надзвичайно. Ми кайфуємо від своєї роботи. От, любимо досягати якихось вершин, яких інших ніхто ще до нас не міг досягнути. А скажіть, будь ласка, за цей рік, наприклад, ми розуміємо, що ви працюєте у різних напрямках з різними питаннями, але найрозповсюдженіші проблеми, які ви вирішили цього року? Тобто, який, наприклад, ваш певний сектор? Ну, якщо говорити от до Дня адвокатури, так, то у всіх асоціацій адвокати – це спеціалісти в захисті в кримінальних справах, так. ДТП, сімейні, цивільні, розлучення і таке інше. Є адвокати набагато ширшого профілю, що це означає, які спеціалізуються не тільки в рамках кримінального, або ж не в кримінальному, а в іншому сегменті. Моя спеціалізація – це бізнес-супорт, підтримка бізнесу, захист інтересів великих корпорацій, компаній, міжнародного бізнесу. Тобто перші клієнти, які були наші компанії, все ж таки були великі або малі, або середні міжнародні компанії, інвестори, які заходили на територію України, яким потрібна була дуже допомога, вони не знали, як тут адаптуватись, як підлаштовуватися під ці всі реалії. Ось так. А, до речі, була якась ініціатива президента, що кожен бізнесмен, який заходить і вносить свої якісь інвестиції, має захист. Ви відноситесь до цього чи ні?
У нас є закон про захист іноземних інвестицій, але на практиці він практично не працює, чесно кажучи, тому що іноземні інвестори, вони зіштовхуються і з тими всіма реаліями, і проблемами, і корупціями, і з тим, що зіштовхується український бізнес, тому не можу сказати, що якісь привілегії для іноземного бізнесу, ні, такого немає. А ви сказали про іноземний бізнес, а, наприклад, чи займаєтеся ви українським бізнесом, і які у них є розповсюджені проблеми? Можливо, ви зараз як адвокат зможете трішечки дати поради, як їх уникати в майбутньому році? Так, звичайно, ми супроводжуємо, захищаємо українських бізнесменів, українських підприємців. З чим вони зіштовхуються? Ну, з щоденними справами, з кредитуванням, з співпрацею з державними органами. У них бувають і сімейні якісь питання. Співпраця з контрагентами, спорудження міжнародних контрактів, багато різного. Дійсно, от всі по-різному. От у всіх дуже багато надзвичайно проблем, не всі дуже різносторонні. Тому адвокати, зазвичай юристи в Україні дуже широкопрофільні, що, до речі, немає за кордоном такого. Ага, тобто наші адвокати українські більш професійні? Однозначно. Якщо поставити якогось юриста там з тої саме Англії, чи Франції, чи Німеччини, чи Штатів, ми будемо набагато більше підкованіше. Це правда. Знають вони життя. Тому що у них, по-перше, все набагато спланованіше. Вони дуже вузько спеціалізовані. А у нас адвокат, у нас є така в Україні існує фраза, ти ж юрист, ти ж адвокат, ти ж повинен знати все. За кордоном це вважається правилом такого поганого тону, тому що адвокати, юристи, вони дуже вузькопрофільні. Якщо, наприклад, це сімейні справи, то це тільки справи про розлучення. Це вже, наприклад, не справи якогось іншого сімейного характеру. У нас юрист, адвокат, знає це, знаєте. Тому ми по досвіду, наприклад, своїх там 30 років, 35, набагато, навіть своїх 25, набагато більше досвідченіше, ніж юристи-адвокати там міжнародні. А це не пов'язано з тим, що багато адвокатів зараз працює десь на будівництві, ось, а потім переходять назад? У нас є така проблема, дуже добре, що ви її затронули. У нас просто дуже багато випускається студентів з навчальних закладів, які, отримавши корочку, диплом юриста, вважають вже себе суперпрофільним, суперкласним юристом. Але насправді таким не являються. Але вони створюють нездорову конкуренцію для високопрофільних адвокатів, тому що вони там афішують, що їхні послуги, вони ж тільки вчаться, їхні послуги коштують, там, мовно кажучи, 10 гривень, а послуги висококваліфікованого спеціаліста будуть там 1000 гривень коштувати. Ось тому у зв'язку з цим до нас часто приходять клієнти і кажуть, чому у вас так дорого? Чому от я ж бачив там в інтернеті, є там за 10 гривень, чого у вас 1000 гривень? Ну, це те саме, що я кажу, якщо ви хочете, будь ласка, звертайтеся, якщо ви хочете, ви завжди можете до них піти, але хороше дешево коштувати не може. Я кажу, як ви хочете замовити собі послугу, якщо зрівнювати, наприклад, з автомобілем по типу Rolls-Royce, але хочете за неї заплатити, як за якусь Toyota Camry. Окей, і та має 4 колеса, а руль. Але не зовсім різне. Але по-різному їде. Якась там Toyota Camry. Rolls-Royce – це ж індивідуальна там підхід до кожного клієнта. Це ручна зборка, це зовсім інший комфорт, це все зовсім по-іншому, чим звичайна заводська машина. Так само і адвокатських послуг, юридичних послуг. А якщо ви кажете про цю ручну зборку, ми говоримо про адвоката, з чого він має бути зібратим? Ви знаєте, щоб, ну, наприклад, нам, сподіваюся, не потрібно буде, але комусь звернутися до адвоката, на що треба звернути увагу, який має бути адвокат, щоб бути переконаним, що він вирішить ваші питання? Адвокат в першу чергу має бути порядним. Оце це та риса, якої багатьом нашим колегам на ринку України не вистачає. Тому що всі гоняться за грошима, всі гоняться там досягнути чогось, заробити, але при цьому всьому не дотримуються таких етичних принципів, не завжди. Тому в першу чергу це має бути порядність, в другу чергу це має бути обов'язково професіоналізм. Адвокат не може бути, юрист не може бути недосвідченим. Це те саме, що прийти до хірурга на операцію, і він каже, ну ви в мене сьогодні перший, зараз ми поекспериментуємо на два. Так само і юриспруденція. Будь-який адвокат, юрист повинен бути висококваліфікованим, професійним, дуже обізнаним, дуже досвідченим. Скільки часу потрібно тоді, щоб стати висококваліфікованим і обізнаним? Ну, це як для адвоката, це як мінімум 5-6 років університету, потім як мінімум 2 роки, а то ще більше досвіду, ти практикуєш в юриспруденції, в інституті юриспруденції на будь-який там посад, а тільки потім ти здаєш кваліфікаційні іспити, присягу, отримуєш свідоцтво адвоката і стаєш справжнім адвокатом. Тобто, взагалом, ну, не менше там 7-8-9 років, щоб стати класним професійним юристом. Це разом з університетом, правильно? Так.
Так. Ну, самому потрібно відточити, як то кажуть, да, свою здібність. А от скажіть, будь ласка, таке ще запитання. Є, ви сказали, 35 років, є такі адвокати, які вирішують ці питання. Хтось каже, та в мене там досвід, мені 50, і ну, там молодь нічого не розуміє. Так, є така каста адвокатів, я таких теж знаю, колеги з поважного віку, з величезною теж до них повагою відношуся. Вони інколи бувають не настільки досвідчені, наскільки молоді адвокати, там 30-35 років, я можу пояснити, з чим це пов'язано. З тим, що адвокати поважного віку, в них зазвичай там 1-2-3 клієнти, умовно кажучи, і вони тільки їхні справи супроводжують, вони не ростуть, не розвиваються, вони нічого нового не відкривають, нічого нового не дізнаються. А адвокати, які працюють там в адвокатських об'єднаннях, в юридичних компаніях топового рівня, у них такий потік клієнтів, у них стільки кейсів, стільки всього цікавого, різноманітного, що кожного дня ми настільки розумніші стаємо і досвідченіші, що адвокати, які там сидять на одних тих самих справах, не досягають до такого рівня. Просто в силу того, що ми більш активніші. А от ви сказали, що вони не розвиваються. Я так розумію, що і кожного року може з'явитися якась нова справа, мабуть, до того взагалі, яка не піднімалася жодного разу. Наприклад, за цей рік була у вас така справа, і що це було? Ось справ було дуже багато. Якусь конкретно згадати. От, ну, можливо, знаєте, ви завжди займалися підприємствами, да, а тут раз, не знаю, там, ну, щось взагалі із розряду інше для вас незвичне, але ви впоралися. От якусь справу можу згадати. Я дуже люблю корпоративне право і такі розборки, можна так сказати, між засновниками компанії. Угу. Як раніше це було, люди просто сідали, давай створимо з тобою компанію. Це була така класичний підхід 50 на 50. Я називаю це патова ситуація, тому що не можуть співзасновники бути 50 на 50. Це надзвичайно складно в управлінні компанії. Але от люди рішили, ми ж тобою разом партнер, давай з тобою 50 на 50. Потім щось проходить, 10 років минає, 20 років минає, люди так розуміють, що ой, почекають, нам треба якось, ми ж з тобою не ладимо, треба якось розділяти наш бізнес. І юридично зробити це дуже складно. Тому що вони там підписали свою угоду усно або на коліні, умовно кажучи, не зафіксували ні свої обов'язки, ні права кожної сторони, статут в них звичайно, якоїсь суперпростої форми, ніки нічого не передбачає статут підприємства. І оце дуже складно. Ось ми розв'язуємо корпоративні спори, ми допомагаємо знаходити в першу чергу консенсус між двома сторонами, хоча представляємо одну із сторін, да? Але завжди намагаємося в медіативному полі в першу чергу примирити сторони, розібратися, що для кого важливо, які акценти, як досягнути так, щоб є така фраза на русском язикі, лучше худой мир, ніж грандіозна війна. Краще інколи на мирних таких моментах розійтися, нехай вони будуть не супервигідними для двох сторін, але це все ж таки мир. Чим грандіозна війна? От такі корпоративні спори останнім часом дуже часто. А як зазвичай вони закінчуються? Закриттям компанії, чи хтось все ж таки має більшу частину акцій і все? Зазвичай хтось один забирає, тому що на компанії активи і люди. І... Забирає що саме? Забирає компанію, забирає корпоративні права. Угу. А от зараз прикольна тема підняли про те, що є дві людини, які вирішили створити один бізнес. Дуже багато молоді зараз починають також відкривати шоуруми, створювати якісь кондитерські речі. Тобто починають свій невеличкий бізнес, а також розпочинають не самі. І ви кажете, що хтось розпочинає на колінах. Чи можемо дати декілька порад перед тим, все ж таки, ви вирішили зробити свій бізнес? Оце зробіть, зверніться до тих, до тих, до тих. Да, звичайно, з величезною радістю дам поради. Перше, що потрібно знати будь-яким починаючим підприємцям, які створюють бізнес. Треба все зафіксовувати письмово. Всі домовленості повинні бути в письмовому вигляді. Якщо ви створите товариство, будь ласка, не беріть стандартний статут підприємства, не скачуйте його з інтернету. Тоді як краще де? Зверніться краще до професійних юристів, адвокатів, які спеціалізуються в корпоративному праві, які допоможуть одразу. Ви проходите до них і кажете, так, я, наприклад, я інвестор в компанії, я виконую тільки управлінські якісь функції, функції надзору. Ось це мій виконавчий партнер, який там на 50% теж дольовий, але він виконує такі-то, такі-то. Він, наприклад, управляє персоналом, підписує контракти з контрагентами, пошуки, розвиток компанії. Ось такі функції між двома співзасновниками треба розділяти на моменті створення компанії. Розділити, що за що відповідає один, за що відповідає другий, і обов'язково розписувати на випадок, якщо все піде не так, як розійтися потім. Це дуже важливо. Ми, наприклад, коли будь-який чи корпоративний договір укладаємо, чи будь-який контракт підписуємо, ми зразу
розкладаємо ситуацію, що буде, якщо я буду його захищати інтерес одного із сторін в суді одразу. Хоча кажуть, погано не треба думати, але адвокати, юристи якраз повинні йти до самого кінця. І ще одним дуже важливим документом, який є про те, про який багато не знають, хто це корпоративний договір між засновниками. Shareholders agreement. Нарешті він до нас прийшов із заходу. Ми дуже давно всі корпоративні юристи його чекали. Нарешті він на законодавчому рівні вже прийнятий. Корпоративний договір, shareholders agreement, він допомагає якраз зафіксувати те, що було раніше в понятійній угоді, gentleman's agreement, між засновниками. Він допомагає тепер встановити, хто інвестує, скільки інвестує, які дивіденди, коли їх отримувати, хто за що відповідає, хто за що несе відповідальність, хто що кому можна, як люди розходяться, як розходяться. Абсолютно всі моментики, такі секретики можна розписати в корпоративному договорі. І він не так, як статут, він є публічним. Тому що статут в компанії є публічним, його можна знайти, скачати. А от shareholders agreement, корпоративний договір, це все ж таки така внутрішня інструкція кожного співзасновників компанії. Круто. Слухайте, зараз такий об'єм інформації, мені здається, корисний для всіх наших телеглядачів. Якщо ви зараз впустили, була інформація, як розпочати правильно на документальному рівні ваш бізнес. Інформація буде на Ютубі. Так, я хочу сказати, якщо ми вдруг з Аніліною розійдемося десь, ми знаємо, куди нам звернутися. Ми хочемо нагадати, що пані Оксана Мережко сьогодні у нас була, і вона розповіла нам про те, що як правильно користуватися, я б сказав би, послугами адвокатів. Дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що новорічний настрій та корисна інформація завжди будуть разом з вами. А якщо ви хочете, щоб корисна інформація була з вами, вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Також не забудьте поставити дзвіночок. We'll be right back.